всім друзям чотирилапих. З вами програма «Вухаті та хвостаті». І сьогодні, як завжди, ми підготували для вас багато цікавого. Що саме? Дивіться за мить. Про справжнього кота-професора. А у спеціальній рубриці розкажемо, як обрати новорічний подарунок для свого чотирилапого на Новий рік. Тож не перемикайте, попереду найцікавіше. Ось цей чотирилапий красень живе у черкаській родині Лук'янець 1,5 роки. Звати його професор. І це не тільки тому, що він розумний, а й через те, що придбала його сім'я на День науки. І ми сиділи в кафе, пили каву з сім'єю, чоловік, син, я. І я казала, кажу, ну от все добре, не вистачає котика. Чоловік з сином беруть планшет. Сходу там же забивають купити кота, цього ж британця я хотіла, в Черкасах, телефонують, хто там, був поряд. Домовляємося про зустріч, їдемо, відразу зустрічаємося, і нам в коробці винесли двох кошенят однакових, два хлопчики. І оце між ними ми вибирали, але один так шипів, мені здалося, що агресивний такий, ми взяли другого. Як справжній професор, чотирилапий допомагає Владу навчатися. Робить з ним домашнє завдання, сидить на полишці, вибираючи потрібну книгу для навчання. Дуже любить, коли Влад вчить англійську мову. От знаєте, от британець, навірно, зов крові. Так, правда, коли Влад робить уроки, він вилазить на стіл. І лягає, лапою, що може книжку, сторінки перегортати, да, дивиться, слухає. Дуже любить, коли Влад читає вголос, любить слухати. І взагалі любить уроки. Я в портфель він постійно його залазить, там щось витягає. І я кажу, якби, мабуть, міг би, то заліз би в портфель і в школу би пішов. Це єдине, що він дуже не любить шуму, галасу, боїться чомусь. То це єдиний такий фактор, що він туди там не витримає. А так би от з Владом пішов би і сидів би на уроках. Гостей та друзів родини професор дуже любить. А от людей, які вперше прийшли в дім, боїться. Нашу знімальну групу чотирилапий вихованець теж зустрів насторожено. І навіть сховався під ліжко. Ну як сказати, боїться. Ну він всіх так. Да, поки він не привикне, то боїться він нових людей, він боїться, він завжди ховається і при тому ховається, залазить в ліжко, прямо під ковдру між подушками. Це пролазить і так, що його не видно. Це вже ж треба рукою пробувати. Його можна, хоча кіт здоровий, от він там так якось лягає, щоб його не було видно. Ну от щось боїться, така в нього особливість. Не знаю, з чого вона пішла. Я ж як психолог думаю, в дитинстві, мабуть, травма якась була. Але якщо вона й була, то ще до того, як ми його взяли. Бо ми його коли взяли, то він уже такий був. В західних країнах є звичка вітати домашніх улюбленців з Новим роком. Виробники товарів для тварин пропонують чимало варіантів подарунків на новорічну тематику. В Україні це ще не перетворилося на масове явище. Утім, ця добра тенденція і у нас набирає обертів. Отож, якщо ваш вихованець кіт чи собака, то можна обрати наступні подарунки. Чудові є костюми, є ріжки в вигляді оленів, є шапочки, є взуття. Це все можна вибрати, підібрати, і дівчата завжди допоможуть наші. І вибір дуже великий. Багато різних є подарункових наборів з вітамінами, з ласощами. Для котиків то є іграшки багато різних, є також можна пробувати. Є спокійні котики, які можуть носити ріжки з вушками, є костюмчики теж на котиків і новорічні також. Для шиншил, хом'ячків, кроликів, морських свинок теж є багато цікавих і корисних подарунків. Можна побалувати вихованця або ж смаколиками, або якоюсь потрібною річчю для клітки. Для шиншил і для кроликів можна брати гамаки. Їм дуже подобається ось такого. От вони йдуть варіанта, їх вішуєте в кліточку, вони в них сплять. Також для них є іграшки, вони йдуть з натуральної деревини, так як
це гризуни, вони в будь-якому випадку будуть все гризти. Ну, якщо вони з'їдять шматочок дерева, то це нічого страшного не буде. Тому такого варіанта в вигляді морквинки є іграшки з барабанчиками зі звуком, яким, в принципі, їм подобається. І є тунелі спеціальні також для гризунів, вони йдуть з сіна. Якщо тваринка його з'їсть, то також нічого страшного не буде і, в принципі, деякий час він поживе в ньому. Можна також, є шари різні прогулочні, як для шиншил, так і для кроликів, для хом'ячків, просто вони будуть різні по розміру. Можна тварину випускати, погуляти по квартирі, і вона нічого не з'їсть і не згризе. Це дуже комфортно і зручно для того, щоб ви не переживали за шнури і за все інше. Якщо ваш улюбленець птах, то для нього можна обрати нову зручну клітку, іграшку, подарункові набори та різноманітні смаколики. А ще ви можете обрати те, чого давно йому не вистачало. Може, різні є крекери, є всякі ласощі, є вітамінізовані дропси, можливо, також клітку, качелі. Є для них спеціальні іграшки в вигляді їхніх друзів. Ну, а так, також велику клітку. Це найкращий буде подарунок для неї. А от для підводних красенів можна придбати на Новий рік різноманітні прикраси для акваріуму. Таким чином ви створите комфортні умови для своїх вихованців і прикрасите свій інтер'єр. Рибкам компанію найчастіше, а найкраще це великий просторий акваріум. Плюс дуже добре рослини підсаджувати, ну, фільтри хороші. І різні, не знаю, корма. А ще креативним подарунком як для вас, так і для вашого чотирилапого друга буде сімейна фотосесія. Варто пам'ятати, що наші вихованці заслуговують на подарунки. І неважливо, чи буде він цінним, чи якоюсь дрібничкою. А ми повертаємося знайомити вас зі справжнім котом-професором. Цей розумний, активний та товариський кіт обожнює всіх членів родини, а особливо полюбляє, коли вся сім'я вибирається на дачу. А там, повірте, чотирилапому є де розгулятися. Він так якось даже описувала, ставила в блог свій і на Фейсбук кидала історію, от кіт в квартирі. Отут це один кіт. Ну, коли ми приїжджаємо на дачу влітку, це зовсім другий кіт, це хижак. Він вдень спить, ввечері випускає його на вулицю. Що він там робить, незрозуміло. Кіхті я йому обрізаю, що там можна робити, я не знаю. Ну, він цілу ніч там полює, як всі оце, значить, активні тварини. В 5 ранку він кричить під вікном страше. В 4-5 ранку, що його треба впускати. Оце спускаєшся, відкриваєш йому двері, він заходить, і знаєте, і він без перестанку мявкає, він емоційно щось розказує. Це в 4-5 ранку. Потім з ним треба пройти на кухню, насипати йому їсти і ще постояти, поки він їсть, тому що він їсть і в попихах розказує, що це без перестанку мявкає. Бо якщо ти підеш, то він піде з тобою до ліжка і буде там мявкати. Це треба з ним постояти, поки він поїсть, і потім уже можна спокійно йти спати. І він уже тоді приходить і біля тебе падає і спить далі. У кожної родини трапляються цікаві історії, пов'язані з домашніми улюбленцями. Сім'я Лук'янець поділилася з нами однією з таких розповідей. Кіт, він такий, знаєте, все одно чоловік, да? Мабуть. Якісь у них інстинкти свої є. І дуже любить він, от коли проходиш, він дуже любить пригати і хватати за ноги тебе, за ноги і потім тікати. І от одного разу він сидів на ліжку, пам'ятаю, да, я проходила, і він мене хотів схопити, ну, не зовсім за ноги, а вже вище. І я йшла швидко, він не розрахував, і оце впав з того ліжка. Ну, це було дуже смішно, з витягнутими лапами не дотягнувся. Професор, як справжній британський кіт, дуже самостійний і норовливий. Проте довго без компанії чотирилапий вихованець не може знаходитися. Вибирає, до кого він хоче прийти, коли він хоче прийти, як він хоче. Ну, от ввечері, наприклад, ми з Владом, Влад ляє спати, я біля нього сідаю, ми дивимося якийсь фільм перед сном або щось читаємо.
Він сам, він з іншого боку, він і сам не може, йому треба компанія завжди. Він обов'язково буде лапами відкривати двері, заходити і походить, пригає на ліжко там, біля нас лягає. Але якщо ми його самі беремо і кладемо, він ніколи не буде лежати. Вухатий та хвостатий любить увагу, а ще полюбляє смачно попоїсти. До речі, їсть професор тільки спеціальний корм. У мене взагалі не було такого досвіду з котами, що це їх треба чимось особливим годувати. Оце тут з цим котом все по-новому. Він не їсть людську їжу, він їсть тільки корм. Корм то корм – це добре, але ж тепер ми вияснили, що він уже і не весь корм їсть. От, наприклад, я купую в магазині на розв'яз, скількись там корм для таких котів, як він. Але буває, не встигаю, я працюю, то я в будь-який супермаркет забігла, взяла там кіті-кіт пакетик і принесла цього сухого корму. Так от він його уже не їсть. Влад придумав, що він з красіті з барвниками, і кіт з барвниками їсти не буде з добавок. От. Чому він його не їсть, я не знаю. І прям взагалі не їсть. Нічого. Це він буде 3 дні, не має корму, він не буде їсти. Єдине, що рибу. Бачите, коти такі їдять сиру рибу. Снігу чекають не лише діти чи дорослі, а й наші чотирилапі улюбленці. Як вони радіють снігу та як люблять його, давайте подивимось у нашій наступній рубриці.